Ситуація на Бахмутському напрямку залишається стабільно напруженою. Ворог веде вогонь як з артилерії, так і наступає малими штурмовими групами, але постійно. Однак бойовий дух наших солдатів залишається високим, і вони навіть готові контрнаступати. Це прапор, де є на кожній нашій позиції. Ходіть сюди, ну. На початку, коли ми сюди заїхали, тут була регулярна армія ДНР. Тобто люди, які воювали, що хто з 14-го року, хто з 15-го року. Тобто було видно, що люди підготовлені, було серйозне маскування. Позиції всі прострілені. Ця позиція, знаєте, шахматна дошка. Ти стріляєш, тобі прилітає. Ти побіг кудись, до тебе прибігло. Днів 4-5 тому такий інтенсивний артобстріл у нас. Били 120-ми мінами, причасували всю посадку. То було так, гарячувато. Останні дні працювали наші сімки. Досить гарно. Заспокоювали їх. І ситуація нормальна. Обстановка істотно напружилася. Йдуть зустрічні бої. Тобто не можна сказати, що тільки нас атакують. І ми контратакуємо. Але, наприклад, серед по інтенсивності вогню, який ми ведемо, ми таку інтенсивність мали лише на початку війни. Тобто у нас зараз задіяні всі розрахунки. Вночі, в день працюємо. Ворог пре. Причому ворог нам пропонує дуже важкий розмін. Ми бачимо, що вони почали економити важку техніку, артилерію і не економлять людей.